Киеве презентовали проект «Ветан Седасы», выходящий на украинском радио. Основная тематика – культура. Гости программы – простые люди, делятся своими историями, достижениями. Среди них дети и студенты. Программа выходит дважды в неделю по 20 минут. Ее могут слушать и в оккупированном Крыму. Ознайомитися зі 120 кримськими татарами, і кожен гість – це нова історія життя кримсько-татарського народу. Ми знаємо, що у кримських татар виник вимушений розрив соціальних, побутових та родинних зв'язків, втрата культурного середовища, і люди, приходячи к нам в студію, розповідають про свій емоційний стан. Дали возможность каждому участнику проекта «Узоры мира», приходя на радио, говорить о своих чувствах, о своих эмоциях, о собственной реализации, мотивации к участию. По-перше, платформа для адаптації переселенців, звичайних людей, школярів, студентів, людей, які тут намагаються шукати нове життя. Далі це така собі платформа для комунікації. Ця програма нашого побуту – це спосіб звичайним людям, таким самим українцям, розказати про звичайних кримських татар і наблизити один народ до іншого. Саме кримсько-татарська мова чиста лунає в ефірі Українського радіо 40 хвилин щотижня, це 2 20-хвилинки. Але оскільки у нас є програми українською мовою про кримських татар, це ті ж самі кримські історії, це мікс українська, кримсько-татарська мова, вона звучить двічі на тиждень.